Росія запропонувала представникам ОБСЄ та українським прикордонникам на пункті пропуску Донецьк Ростовської області ознайомитися з вантажем так званого гуманітарного конвою. Про це йдеться у коментарі російської МЗС. У МЗС України заявили, Росія таки поставила їх до відома, що спрямовує в Україну черговий гумконвой. Нагадаю, на Донбас з Московської області вирушила четверта колона із 50 автомобілів. У Червоному Хресті заявили, що не беруть участі в організації цього конвою. Зрештою, як і в трьох попередніх.